Цілу фуру з гуманітарним вантажем доставили 28 липня у Чернігів французькі благодійники «Сім'я Давід» в рамках співпраці з асоціацією «Арасфек». Серед іншого, вони зібрали медикаменти та обладнання для Чернігівської міської лікарні номер 2. Вся лікарня була обстріляна, вона без вікон, по суті, без вікон. Воду приносили на поверхи відрами, працювали генератори, щоб було якесь світло. Лікарі, наші герої, робили операції з фонариками під обстрілами, чуючи звуки обстрілів. А потім, коли ворог підірвав міст через ріку Десна, ми стали островом, бо з трьох боків були російські війська, а четвертого річка, через якої немає вже мосту, і не було можливості в Чернігів доставити ні продукти харчування, ні ліки, ні якісь товари першої необхідності. Цей вантаж волонтери збирали протягом кількох місяців. До гуманітарної місії долучилися і пересічні французи. Вони приносили харчі, засоби гігієни та теплий одяг. Адже осінь та зима вже не за горами. Будь-яка допомога, яка надається на сьогоднішній день нашим лікарням, вона для нас важлива, вона для нас потрібна. І я сподіваюся, це саме те, що нам буде в нагоді в нашій роботі, в наданні медичної допомоги. Не тільки мешканцям міста, а не дай Боже, і пораненим, які погодитися з тим, що ще можливо і таке в нашому місті. Значну частину гуманітарного вантажу французькі волонтери привезли для жителів околиць Чернігова, які особливо сильно постраждали під час російської навали. В розподілі їм допомагатиме благодійний фонд «Паляниця». Можна сказати, що Чернігів – колиска нашої сім'ї. Будучи у Франції, ми спостерігали щохвилини за тим, що відбувалося тут. Наше життя зупинилося з першими бомбардуваннями міста. Ми думали лише про це. Французькі благодійники вибачилися за те, що збір гуманітарного вантажу зайняв стільки часу. Досвід волонтерської роботи у них поки невеликий. Але вони сподіваються, що зможуть приносити користь Чернігову і надалі.